О 14:20, коли на місце аварії приїхала наша знімальна група, тут працювали рятувальники. Вони злили пальне з автомобіля швидкої допомоги та змили залишки з асфальту. За словами водія швидкої, крім нього в машині були лікар та фельдшер. Каже, їхали на терміновий виклик військкомат. Їхали на срочний визов. Їхали на терміновий виклик з мигалками, з сиреною. Їхали, вже під'їжджали, червоне світло. Люди, які були з лівої сторони, вони нам поступилися дорогою. Машина, яка Honda, їхала із Габдрахманова, не поступилася. Я звернув ще сильніше вліво, бо удар би прийшовся на водія, на лікаря і на фельдшера. Так як я повернув вліво, він б'є нас в заднє колесо, перевертається машина. Лікар постраждав, тому що ми всі вдвох впали. Далі почали вибивати скло та один одного виштовхувати, вилазити через люк. Я он трошки руку вдарив, бо я впав. Впав я на фельдшера, фельдшер на лікаря. Лікар, який їхав в кареті швидкої допомоги, показує травму. Їхали на срочний визов. Їхали на терміновий виклик з маяками, сиреною. Удар і завалило машину. Я був праворуч і вийшло, проїхав по асфальту. Це водій легковика, який зіштовхнувся зі швидкою. Своє прізвище говорити не захотів. Так, не услышав. Так, не почув. Побачив сирени вже потім. Швидко все сталося. На зелений. Він якраз моргнув, і я його зустрів посеред перехрестя. Ось що очевидці аварії, з якими поспілкувалась наша знімальна група, говорять. Коли я йшов з лікарні, яка знаходиться трохи нижче по вулиці, я почув гул сирени швидкої допомоги, яка їхала по цій вулиці. А потім побачив те, що машина, той кросовер, який там стоїть, і теж потрапив в ДТП, вони зіштовхнулися прямо отак от одна на одну, і машина, та яка кросовер, не пропустила швидку допомогу, яка їхала з певними сигналами. І після цього я побачив, як чоловіки, які тут прибирали дорогу, я так зрозумів, це якийсь місцевий ЖКХ, і чоловіки з заправки, вони підійшли, почали вибивати вікна для того, щоб дістати людей, тому що в швидкій допомозі було троє лікарів. Я на кухні жарила оладки. Я на кухні смажила оладки, проїхала з швидка із сиреною, з мигалкою. І там буквально, я не знаю, скільки пройшло секунд чи що, і чутно такий удар, я бігом на балкон вискочила, ну ось це й побачила. О 15-й годині на місце аварії приїхав старший слідчий відділу поліції Кропивницького Сергій Яверницький. Після опрацювання місця події записує деталі. На даний час буде, відповідно до всіх слідів, які залишились на місці події, буде проведена перевірка та встановлено, хто саме, чиї дії були саме в причинному зв'язку з подією, яка трапилася. На даний час нічого не можу сказати, тому що не всі очевидці та свідки були опитані, тобто не всі фактичні дані встановлені. Назвати попередню версію причини аварії слідчий не захотів. Анастасія Ковальова, Олександр Донцов, новини.